Кошмау на невизначений термін припиняє усі рейси до Ірану. Про це заявляє директор авіакомпанії Євгеній Дихне під час брифінгу щодо падіння українського Боїнга рейсу PS752. Версію про помилку екіпажу керівництво МАУ відкидає. Кажуть, пілоти були одним із кращих. Брифінг слухала кореспондентка 5-го Ганна Рибалка. Вона зараз перебуває в аеропорту Бориспіль і на зв'язку зі студіо все нам зараз розкаже. Отже, Аню, які заяви зробило керівництво авіакомпанії МАУ? Катю, керівництво авіакомпанії МАУ вийшло до журналістів і повідомило, отже, за останньою інформацією офіційною, на борту літака, що упав, який прямував з Тегерана до Києва, о 6:10 було 167 пасажирів, крім того, було 9 членів екіпажу, це були українці, крім того, серед пасажирів ще було двоє українців, тож зараз можемо офіційно говорити, що 11 українців, на жаль, не вижили під час цієї авіакатастрофи. Керівництво МАУ також на борту були представники громадян Канади, Ірану, Швеції та Афганістану. Також на брифінгу повідомили, що літак злетів у повітря о 6:10 за іранським часом, і через пару хвилин він зник ще із екранів радару. Також керівництво авіакомпанії української повідомило, що це був літак 2016 року випуску. Він був одним із кращих і перевірявся 6 січня, тобто фактично за добу, за півтори до зльоту. І також МАУ каже, що вони виключають технічну помилку. І давайте послухаємо ще, що говорили сьогодні на брифінгу. 6:10 утра по іранському времени самоліт авіакомпанії МАУ осуществив взльот з аеропорту Тегеран. І буквально через пару минут исчез с экранов радаров. Это был один из лучших наших самолетов с прекрасным надежным экипажем. Також представники МАУ повідомили, що літак піднявся на висоту 2 кілометри 400 метрів. І це така висота дозволяє говорити про те, що помилка екіпажу мінімальна. Уточню, що на борту було 6 бортпровідників, а також 3 пілоти. Родичі двох бортпровідників просто зараз перебувають у аеропорту Бориспіль. З ними працюють психологи та медики. Дізналися вони про цю жахливу інформацію, власне, від журналістів, буквально у прямому ефірі з повідомлень ЗМІ. І пізніше нам пообіцяли, що, можливо, психологи дадуть якусь інформацію про їхній стан. А поки що давайте послухаємо ще про можливі причини падіння літака. Самоліт 16-го року випуску, середини, получен непосредственно з заводу в Боїнгі. До цього не експлуатувався нігде. Провірку проходив останню 6 января. Замечаний никаких не было. Самолет был исправен от экипажа ни по прилету в Тегеран, ни перед вылетом никаких замечаний не было. Власне, нам розповіли представники компанії МАУ, що вони припиняють літати в Іран на невизначений термін. Також створюється міжнародна комісія, до якої увійдуть представники іранські, також українські, і будуть розслідувати причини цієї авіакатастрофи. На запитання 5-го каналу про те, чи можлива та інформація, яку зараз озвучують, зокрема, арабські ЗМІ, щодо того, що в український літак могла влучити ракета іранська, вони відмовилися коментувати, говорять, що всі причини має з'ясувати власне розслідування. Утім, сказали, що помилка екіпажу мінімальна і наголосили на цьому. Ми продовжимо перебувати в аеропорту Бориспіль і сподіваємося, що нам вдасться поспілкуватися із психологами та медиками щодо стану людей, родичів двох загиблих бортпровідників. Наразі нам відомо, що це чоловік бортпровідниці та також мати бортпровідника або бортпровідниці, ми цього ще не знаємо. Це поки що неофіційна інформація, яку нам вдалося дізнатися. Катю.